Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні ми розглянемо тему кровотечі, носові кровотечі. Отже, носові кровотечі можуть бути як у дітей, так і у будь-кого, але найчастіше вони бувають у дітей та людей похилого віку. Також носові кровотечі можуть бути в стані спокою, а найчастіше під час травмування. Так що ж в такій ситуації ми будемо робити? Перш за все, ми маємо оглянути людину, чи є у людини якесь травмування. І запитаємо, чи є гіпертонічна хвороба, ще якісь захворювання, які можуть призвести до носової кровотечі. Є такий міф. Під час носової кровотечі треба запрокинути голову, і тоді вона миттєво зупиниться. Це неправда. Тому що кров буде стікати, ми її будемо глотати, і це набагато гірше буде, ніж якщо ми зробимо наступним чином. Ми рекомендуємо нахилити голову, при цьому всьому закрити носовий прохід. Таким чином кров буде набагато швидше зупинятися. Крім того, ми запропонуємо людині, якщо є можливість, змочити будь-яку тканину водою, прикласти, це охолодить місце ураження. Ми можемо запропонувати людині прикласти до потилиці холод. Але маєте запам'ятати, якщо холод, то холод має бути у чомусь. Це не може бути просто лід. Якщо лід, це може бути так само травмування для людини. Окрім того, якщо ви бачите, що людині не здоровиться, краще за все людину усадити на стілець, на землю, для того, щоб не було ще більшого травмування. Якщо через деякий час кровотеча не зупинилася, в такому випадку ми рекомендуємо такій людині звернутися за кваліфікованою медичною допомогою. Друзі, не будьте байдужими. Якщо потрібна комусь допомога, допомагайте. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося наступного разу на цьому ж каналі.